учасники нашого зібрання. Дійсно, 9 числа мав факт конфліктної ситуації на території Сарненського району. В результаті два чоловіки отримали тілесні ушкодження, один чоловік отримав вогнепальне поранення, яке не є небезпечним для життя та здоров'я. Однак факт є факт. За результатами цих подій, які мали місце на території Сарненського району, на сьогоднішній день відкриті кримінальні провадження за статтею 115 «Замах на вбивство», за статтею 294 «Масове заворушення», за статтею 263 «Законний обіг зброї» або закон. Крім того, відкрите також кримінальне провадження за статтею 240 «Незаконний видобуток бурштину». Що стосується цієї в цілому події, дійсно, напередодні 9 травня максимально були вжиті заходи по забезпеченню безпеки, а також охорони громадського порядку на території Рівненської області. Були розроблені відповідні розстановка сил та засобів, в тому числі наявність блокпостів, на яких були присутні як працівники правоохоронних органів, так і працівники і громадськості. Виникає дійсно запитання, яким чином ці особи в'їхали на територію Рівненської області. На жаль, шляхів руху є дуже багато, в тому числі для того, щоб об'їхати пост, який знаходиться в Сарному, є дуже багато сільських доріг. Ми не виключаємо, що це було тою чи іншою дорогою, але хочу сказати єдине те, що в рамках розслідування кримінального провадження ми однозначно з'ясуємо, яким чином і куди ці особи передвигались і як вони з'їжджали. Інформація щодо осіб, які в'їжджали на цю територію, які участвували з однієї сторони конфлікту, а також які участвували з іншої сторони конфлікту, відповідно на сьогоднішній день утримуються, перевіряються і передаються оперативному підрозділу до слідчому, який розслідує дане кримінальне провадження. Що стосується на сьогоднішній день затриманих, які були затримані громадянами чи місцевими жителями під час виїзду з бази «Залив», ці і особи були затримані, доставлені до Сарненського райвідділу. На сьогоднішній день першочерговими заходами, тому що була залучена, з урахуванням того, що конфлікт дійсно мав місце, була залучена максимальна кількість працівників УМВС. І по гарячим слідам нам вдалося встановити слідчим уже шляхом особу, яка підозрюється в тому, що вона безпосередньо стріляла і в результаті якого особа отримала вогнепальне поранення. Ця особа в порядку статті 208 є затримана, їй оголошено про підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України і внесено клопотання до суду щодо обрання відносно неї міри запобіжного заходу тримання під вартою. Сьогодні Сарненський суд це клопотання розглядає. Рішення ми поки ще не маємо.